втома, млявість, сонливість, поганий настрій, занижена самооцінка. Це все симптоми осінньої депресії. Вона властива кожній п'ятій людині. Творча і неординарна особистість Анастасія Ножка від негативних емоцій рятується улюбленими справами. Я люблю дуже фотографувати, люблю, не знаю, читати щось, можливо, навіть писати. Є такі моменти, коли нібито депресія, просто потрібно розібратись, в чому ж причина, і, можливо, вилити це на якийсь папір, та, тобто написати про те, що це, що відбувається. Тобто, і потім уже відповідно цього можна якось вирішити. Спорт, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування із друзями та рідними і неодмінно відпочинок. Ось ще декілька порад від жителів та гостів Ужгорода у боротьбі за хороший настрій. Просто слухаю музику. Люблю грати у футбол, так займатися спортом. Я стараюсь побільше гуляти. Ну, це якось мене так, ну, з музикою в навушниках. Спати. Ну, проводити більше часу з друзями, які піднімають настрій. Отдихом в Карпатах. Як допомагає? Дуже гарно водичка, а то саме чудово воздух, тобто дуже-дуже гарно. На зміну теплого та сонячного літа приходить прохолода, а похмурість та сірість за вікном негативно впливають на психіку та знижують працездатність. Тому важливо правильно харчуватися, пити багато води. Не піддаватися різкій зміні настрою допоможуть дієві методики. Є чотири сфери – тіло, здоров'я, контакти і сенси. Потрібно прописати собі, скільки ви часу приділяєте на кожну сферу, і після того 100% розділити на кожну сферу. В ідеалі, звісно, всюди по 25. А якщо ви бачите, де у вас найменше відсотків, ну, там вам треба більше приділяти часу, та, і десь з одної сфери додати туди, щоб якось так збалансувати свій стиль життя. Але можна отримувати задоволення та радіти життю і в похмуру та дощову погоду. Головне – до всього підходити творчо та із позитивом. Можна дивитись у вікно, не знаю, як падає дощ, і читати книжку, пити гарячий чай чи каву з молоком. Щодо того, що творчі люди чи не творчі люди, кожна людина сама створює свій світ всередині себе. І якщо це не творча людина, і вона створить цей світ, ну, для себе комфортним, то депресія апріорі в неї теж не може бути.